Мабуть, усі чули про найжорстокіших серійних убивць, таких як Сергій Ткач, Анатолій Онопрієнка та Андрій Чикатило. А чи знаєте ви історію двох психопатів, котрі протягом 5 років тримали у страху Київ? Один із газетних заголовків цієї історії звучав так. 5-та серія закінчилася. Хто наступний? На території Києва в період з 1991 по 1996 рік скоєно серію вбивств одиноких осіб чоловічої статі від 35 до 45 років, які здебільшого проживають в приватному секторі. Розшукуються двоє чоловіків, які підозрюються в серії вбивств. На вигляд обом по 30-35 років середнього зросту. Одного з них звуть Володимиром. Озброєні. Використовують мисливську рушницю 16-го калібру та холодну зброю. Вибір жертв був настільки рандомним, що слідчі не одразу пов'язали вбивства в серію. Заварюйте смачний чай, вимикайте світло та закиньте ваші гривні на автівку для ТРО. Треба добити ще 60 тисяч, тому я відкрив монобаночку для ваших донатиків. А ще я розіграю отакі 2 календарі мішені за будь-який донат. Так що не забудьте вказати, як з вами зв'язатись. І рівнесенько через тиждень в своєму інстаграмі оголошу переможців. Ми починаємо. Turn to cannibalism. And let me kill the rest of those guys. Храмові стати ряд нападів на жінок. Лагали по ним порядок. Районний відділ внутрішніх справ. Як ми можемо вам допомогти? Доброго дня, я хотів би повідомити про злочин. Я бачив, як когось застрелили. Можете, будь ласка, нам розповісти більше, і де саме це відбулося? Так, це неподалік від залізничної станції Кривавої Дачі. Звук був доволі тихий, але я чітко почув постріли, побачив, як тіло впало. Я майже впевнений, що це був пістолет із лучником, бо звук пострілу був такий, ну знаєте, глухий. Стріляв чоловік середнього віку, темне волосся, звичайного такого зросту, ну як усі. Назвіть ваше ім'я і де ви зараз знаходитесь. Група оперативників, що прибула на місце події 18 червня 96-го року одразу після анонімного дзвінка, виявила тіло чоловіка з важкими пораненнями голови та грудної клітки від вогнепальних пострілів. Крім того, на його тілі було помічено численні колото-різані поранення. Встановити особу на місці не вдалося, оскільки невідомий не мав при собі документів. У цей період криміналісти, я маю на увазі експертів, намагалися відтворити хід подій і звернули увагу, що рани на тілі постраждалого не виглядають як рани внаслідок вогнепального поранення з пістолета. Ці припущення підтвердилися, коли міліціонери знайшли гільзи поблизу місця події. Це допомогло визначити знаряддя вбивства. Ймовірно, стріляли з мисливської рушниці 16-го калібру. Але в деяких джерелах зазначається, що то була гвинтівка 22-го калібру. Версія, що це був розбій з метою заволодіти цінностями жертви, одразу відкинули, оскільки на місці злочину, окрім іншого, був виявлений гаманець з грошима. Нападник його не забрав. В такому разі логічно припустити, що вбивця, ймовірно, хтось із знайомих постраждалого. І слідчі активно намагаються встановити особу жертви. І їм вдалося ідентифікувати загиблого як 44-річного Євгена Вікторовича Осечкіна, який народився у місті Вишневе, розташованому за 8 кілометрів від столиці. Євген працював на київському мотозаводі. У той день він отримав зарплату і чекав на електричку на станції Караваєві дачі, щоб дістатися додому. Після опитування колег по роботі на підприємстві, де працював Осечкін, стало відомо, що Євген був доволі самотнім. Уникав спілкування з колегами, ніколи не втручався у конфлікти та не вступав у суперечки. Після додаткового спілкування з іншими працівниками, слідчі тяжіли до того, що мало ймовірно його вбив хтось із колег. Проте не стали відкидати цю версію. Ну а далі глухий кут. Хто на цьому каналі давно, вже знають, що коли слідство впирається у стінку, починають копати архіви із схожими нерозкритими злочинами. Бінго!
Під час розслідування встановили, що кілька місяців тому на цій же території, я маю на увазі залізничну станцію «Караваєві віддачі», приблизно в 100 метрах від місця вбивства Євгена було знайдено тіло Безхатька. Ба більше, він так само був вбитий із мисливської рушниці. Та й загалом поранення майже ідентичні. Також слідство припустило, що вбився один і той же. І те, що він, ймовірно, подорожує електричкою. Якщо так подумати, то чимало серійників надають перевагу саме електричкам. Плюс нова фобія. Правоохоронці працюють в посиленому режимі. На маршрутах руху автобусів та приміських поїздів постійно чергували оперативники. Плюс патрульні автомобілі з міліціонерами посилені співробітниками ОМОНу. Особлива увага приділялася проміжкам часу від 5 до 8 години вечора, оскільки саме в цей період відбулися вбивства, про які я вже розповів. 21 червня, це через 3 дні після того телефонного дзвінка, міліціонери помітили чоловіка, який за прикметами схожий на людину з фотороботу. Ось, до речі, фоторобот. Вибачте за якість, кращі фотки я не знайшов. Так от, тим чоловіком був раніше судимий 30-річний Логвінюк Сергій. Однак він мав алібі і його відпустили. Після допиту Логвінюка, а потім і його родичів, ми дійшли висновку, що підозрюваний до цих двох вбивств жодного стосунку не має. У день вбивства Євгена Осєчкіна Логвінюк перебував у відділенні травматології. Зафіксований час прийому пацієнта у медичному журналі підтвердив його алібі. Нам довелося його відпустити і продовжувати пошуки справжнього вбивці. Спостережені на Караваєвих дачах ми вирішили поки не знімати. В розкритті подібних злочинів недостатньо бути просто кваліфікованим слідчим. Треба мислити як злочинець. Якщо у співробітника відсутнє це особливе чуття, ризик того, що вбивця залишиться невідомим, зростає. Часто злочинця вдається зупинити лише тоді, коли він розслабляється від безкарності, що призводить до серйозної помилки. Як би це цинічно і жахливо не звучало, в деяких особливо складних випадках, щоб спіймати серійного вбивцю, треба, щоб він продовжував вбивати. І він продовжив. Минуло ще 2 тижні, коли виявили тіло київського лікаря Олександра Єгорова у власному автомобілі. В інтернеті пишуть, що Олександр був відомим лікарем, проте жодної фотографії я так і не знайшов. Хоча ні. Одну таки знайшов – фотографію його тіла із моргу. В цьому відео я показати її не можу, тому закинув свій телеграм-канал. Знову той самий почерк. Потерпілий отримав поранення в голову та груди, безліч колото різаних ран, а знайдені гільзи відповідають мисливській рушниці 16-го калібру. Сумнівів не залишилось, ми маємо справу із серійним убивцею. Цього разу лиходій допустив декілька помилок. Перша, він залишив свої відбитки пальців, але збігів не знайшли. І друга, його побачили свідки. Що цікаво, так це те, що того ж дня, через годину, виявили ще один труп чоловіка з аналогічними ранами неподалік, буквально через один квартал. Показання свідків, котрі описали зовнішність чоловіка, співпало з описом чоловіка, що телефонував у міліцію анонімно. Було встановлено зразковий портрет, і за деякою оперативною інформацією треба зазначити, що коли спрацював взаємозв'язок, тісна співпраця та плідна робота слідчої оперативної групи, ті, які працювали у цій справі, ті, які працювали в інших кримінальних справах, розпочалося відпрацювання території. І ви зараз такі: «Що?» Тут Місюренко має на увазі співпрацю різних відділів міліції, оскільки навіть зараз відділення поліції, грубо кажучи, не мають обміну інформації одні з одними. Себто, якщо вбивство не на твоєму районі, то не твій головняк. І як наслідок, якщо серійний убивця, для прикладу, вб'є однаковим методом, наприклад, банкою сметани в різних районах Харкова 3 людини, спочатку це будуть 3 окремих справи. І поліцейські різних відділень не будуть знати, що там у сусідів. З появою патрульної поліції стало трішечки краще. Але раніше було, як було. Ще 2 тижні і новий труп. Олександр Шпак.
Того вечора він із друзями святкували день народження своєї дівчини. І от бухлішко закінчилось, треба поповнити. І Шпак з декількома друзями пішли в місцевий магазин. По дорозі зустріли двох чоловіків, котрим запропонували приєднатися, що ті і зробили. Пізніше, вже на тусі, як це часто і буває, почалася буха сварка. І Олександр з тими тіпами вийшли у двір, щоб розібратися. Олександр так і не повернувся. Зі слів співмешканки Олександра Шпака Олени Павловської, нам відомо, що між Олександром і тими чоловіками, які приєдналися до святкування, виникла бурхлива дискусія, яка пізніше переросла в конфлікт. Вони вийшли. Ну і потім, по слідах крові, у дворі було виявлено тіло вже мертвого Олександра. І ми маємо ще одну зачіпку. Вірогідно, серійний убивця діяв не один, а разом із напарником. І що одного з них звати Володимиром, опис зовнішності якого збігся із попередніми свідченнями. Київ, Шевченківський район, Берестейський проспект, 11. Чергове тіло. Усі поранення, як і в попередніх випадках. Знову гільзи 16-го калібру. Цього разу жертвою став Безхатько. На жаль, ні родичів, ні знайомих убитого знайти не вдалося. Якщо в когось і були сумніви, що це серія вбивств, то цього разу сумніви точно відпали. Одне з найважливіших питань – який мотив? Для чого вони вбивають? Точно не для наживи. Імовірно, маніяки отримують емоційне задоволення. Можливо, ми маємо справу із психопатами. Це дуже небезпечно. Такий тип серійного убивця дуже складно спіймати, оскільки із жертвами його нічого не поєднує. Міліціонери затримують десятки, якщо не сотні чоловіків, котрі були схожі на обличчя з фоторобота. Серед мешканців столиці поширюються чутки, хвилювання зростає. Преса підливає масло у вогонь, публікуючи колонки в газетах під заголовками «Нічний серійник» або «П'ята серія закінчилася. Хто наступний?». Збирати ці крихти доказів дуже складно, не знаючи, не маючи бодай якогось більш ймовірного мотиву вчинення. Знаєш мотив, можна приблизно знати, хто міг бути або вчинив злочин. Петро Громов став шостою жертвою. Його позбавили життя у 10:30 вечора 28 вересня. Таким самим методом, як і попередніх чоловіків. Проте одна відмінність таки є. Цього разу лиходії заволоділи транспортним засобом Громова – ВАЗ-2106. Хоч і доїхали вони недалеко, оскільки кинули автівку через декілька дворів. Бо після розстрілу Громова «Жигуль» був сильно ушкоджений і міг пригорнути зайву увагу. Як сказав Олександр Пікуль, старший слідчий прокуратури Солом'янського району міста Києва, водій помітив, що в нього стріляють, підкинув обріз і постріл вийшов у дах. Ну, людину вбили та втекли. Свідком події стала жіночка, котра в цей час поливала квіти на підвіконні. Вона почула два постріли та побачила через вікно, як, цитую, автомобіль різко рвонув з місця. А також знайомі жертви – Руслан Чорний. Той бачив, як Громов заїхав у двір, після чого почалася стрілянина. Правоохоронці одразу розпочали розшукові заходи та постукали в кожні двері довколишніх будинків в надії, що хтось впізнає нападника по фотороботу. І що ви думаєте? Бінго! Одна з опитаних жінок впізнала людину на фотороботі та повідомила, що він проживає у сусідньому під'їзді. Після цієї заяви було встановлене спостереження за будинку номер 7 по вулиці Левка Мацієвича. Я можу помилятись, оскільки це інформація з відкритих джерел, і саме сьомий будинок на цій вулиці я не знайшов. Такого там немає. Імовірно, мається на увазі оцей будинок під номером 17/7. Ви точно не очікуєте почути, що сталося потім. Біля будинку, за яким вже велося спостереження, 23 вересня близько 8 вечора виявили черговий труп. Серед вас є любителі рок-музики? Я хочу розповісти про дуже потужний український рок-гурт «Елія», котрий з'явився в інформаційному просторі на початку 2023 року. Чому так важко зізнатись нам?
попри недавній старт, учасники колективу вже добре знайомі прихильникам української важкої сцени. Владислав Усенко та Тарас Фіголь грають в Burnet Time Machine та Телема, а Дмитро Козачук і Сергій Приймак – співучасники вінницького гурту Space of Variations. За 2023 рік хлопці випустили кілька синглів. Кліп дебютували з виступом на фестивалі «Файне місто» та зіграли ще кілька концертів у великих містах України. У творчості колективу ви можете відчути вплив комерційної емо-пост-хардкор-сцени нульових, але з переосмисленням та сучасним звучанням. В описі під цим відео ви знайдете посилання на Spotify та YouTube гурту. Олександр Биков – це той, що жертва, проживав в будинку, за яким велося спостереження. Будинку, в якому, вірогідно, проживав один із серійних убивць. Або взагалі обидва. Проте цього разу вогнепальних поранень не було. Його позбавили життя виключно холодною зброєю. Формально це не було холодною зброєю. Я так кажу, щоб було зрозуміліше. Фактично рани на тілах усіх жертв були нанесені різними ножами, викрутками або шилом, деякі взагалі шматком арматури. Я думаю, може таким способом психопати гралися із міліціонерами? Можливо, хотіли показати свою силу та безкарність? Спостереження за цим будинком було посилено, і 26 вересня, це через 3 дні після виявлення тіла біля того будинку, оперативники побачили чувака, який дуже схожий на фоторобот. За ним встановили спостереження, в надії, що він виведе на свого спільника. Не вивів. Мало того, так опера ще втратили його з поля зору на місцевому ринку. І він пішов в невідомому напрямку. Слідчі почали повторно вивчати усі зібрані матеріали справи. Я не знаю чому, але їх зацікавила фотографія одного з понятих. На знімку киянин Кондратенко Володимир Васильович, 1967 року народження. Він був понятим на місці вбивства Бикова біля цього будинку. Ба більше, він допомагав дружині жертви знайти вбивцю, їздив із нею в морг, спілкувався з міліцією тощо. Ця інфа миттєво розлетілася усіма відділеннями міліції. Зараз дійдемо і до цього. Далі цікавіше. У вас зараз голова вибухне реально. Біля того ж будинку оперативники знову побачили того чувака з фотороботу. І вгадайте, хто йшов поруч з ним. Так, понятий Кондратенко. Пазл склався. А ще прикол. Вони обидва буквально щойно скоїли розбійний напад. Заволоділи автомобілем ВАЗ-2102, а коли тікали з місця злочину, Кондратенко бухий за кермом збив жінку. Від отриманих травм вона, на жаль, загинула. Їх затримали. Обличчям з фотороботу виявився Владислав Волкович, 1967 року народження. Це виходить, що на момент затримання їм обом було по 29 років. Я декілька годин витратив, щоб знайти справжні кадри допиту та слідчого експерименту. І навіть з'ясував, що вони були показані в телепередачі «Кримінал», що виходило з 2002 року. На жаль, цього відео немає в інтернеті. Я заліз в архіви телеканалу «Інтер», там лише текстова версія того самого випуску про цих двох єбобо. І оці всраті скріншоти, які ви бачите протягом усього відео. Я навіть написав ведучому тієї програми Костянтину Стогнію. На жаль, він мені не відповів. Але я старався і вважаю, що заслуговую лайк та коментар – це як мінімум. А кому дуже подобається, що я роблю, і ви хочете, щоб цей канал існував і надалі, нагадую, що ви можете стати спонсором цього каналу в будь-який зручний для вас спосіб. YouTube спонсорство від 10 гривень, Buy Me Coffee, Монобанка тощо. Усі посилання в описі під цим відео. Ідемо далі. Під час допиту з'ясувалося, що Кондратенко став понятим, щоб зняти з себе підозри. А ще такий прикол. Він навіть вступав в інтимний зв'язок із дружиною вбитого ним же Олександра Бикова. Мразота кончена просто. Тож, який у них був мотив? Стало відомо, що вони обидва із неблагополучних родин. Були безробітні і вирішили стати професійними, блядь, кілерами. І подумали, що непогана ідея тренуватись на безхатьках. Як тренуватися?
вбивати їх. Так і була створена озброєна банда з двох єбанатів, котрі тримали у страху буквально увесь Київ. Після безхатьків вони перейшли на автовласників і зізналися щонайменше в 20 вбивствах. Слідство довело лише 16 з них. На суді Волкович заявив. Вони для мене ніщо, не люди, просто пункти в списку. Це як наркотик, розумієте? Вони змусили мене відчувати себе, бляха, суперменом. Єдина жертва, яку мені дійсно шкода, це жінка, котру ми збили автівкою. Отакі це були люди. Волковича засудили до довічного ув'язнення, а Кондратенко помер в СІЗО 31 травня 97 року. Він прийняв трохи більше виписаних йому ліків, ніж треба. Наклав на себе, як то кажуть, руки. Така історія, малята. Дякую за перегляд. Бережіть себе.